Боротьба за посаду міського голови Дніпра триває. Другий тур місцевих виборів за два тижні – 22 жовтня. За вже офіційними результатами першого туру мером має стати або чинний міський голова Борис Філатов, або його давній та запеклий опонент – лідер громадської сили Загід Краснов. Не встигла ЦВК це оприлюднити, як напруга між кандидатами почала зростати. У штабі чинного поки що мера знаходять місце і не завжди чесним прийомам. Все заради більшої прихильності виборців. Масштабну медіа атаку вже готують Загіду Краснову. Про це сам політик особисто заявив у соцмережах. У штабі мого опонента задумали зняти про мене фільм. Задум простий. Вони знімають інтерв'ю з міліцейським, де він розповідає про мене всілякі вигадані страшилки, щоб у вас волосся стало дибки. Стара камера їм потрібна для достовірності картинки. Переконати вас, що це відео було записано в 90-х, а вони випадково його знайшли в якомусь архіві. Трюк старий та примітивний, як і всі методи, які використовують проти мене технологи мого опонента. Просто вони впевнені, що вас легко обдурити. У реальності такої постановки впевнений політичний експерт Денис Гороховський. Каже, цей хід Філатов робить з відчаю, і він є досить очікуваним, бо у другий тур раптово пройшов більш сильний опонент, ніж мав би бути. Вілкул був би найудобніший кандидат, він дозволяє ідеально розділити електорат по политическим пристрастиям, и вместо вопросов о том, что делалось в городе за последние 5 лет, что планируется делать, вся риторика свелась бы к вопросам языка, к вопросам политических пристрастий, к вопросу там юг, север, юг, запад, восток и так далее. Політтехнологи чинного голови Дніпра маніпулювали і до цього, кажуть експерти. Власне, майже переможний рівень підтримки – теж фікція. Насправді він значно нижчий. Принаймні, так стверджує відомий блогер Сергій Черкаський. У Філатова немає 40, тим паче 50% голосів у першому турі, який пройшов за дуже низькою явкою виборців, що дуже сприяє махінаціям із цифрами. Якщо вже розібратися чітко в цифрах, то мы увидим, что его поддержка составляет 10% от общего населения в городе Днепре, которое могло бы проголосовать. А из этих 10% мы не знаем, сколько там административного ресурса, сколько там проплаченных людей, сеток и так далее и тому подобное. Поэтому ни о какой высокой поддержке Филатова мы говорить сейчас не можем.